На Русі та тимчасово окупованих територіях грандіозна бавовна. Грюкає одразу на кількох локаціях, зокрема над Ростовом. Повідомляють також про гучний звук у непідконтрольних Києву Маріуполі, Донецьку та Токмаку. Так само неспокійно у анексованому Криму. Пропоную з'ясувати, що ж там відбувається у загарбників разом, просто зараз на каналі «Січас». І почнемо з того, як у понеділок неочікувано сполошилися мешканці російського міста Ростов-на-Дону. Про роботу російської ППО пишуть місцеві пабліки. Таку картину спостерігали очевидці у небі вдень. Ще одне збілі. Ну, походу, ні без звука, що ли. Ой, б***ь, ёбан, это б***ь. Ворожі так звані воєнкори також пишуть, що по Ростову спробували запустити зенітний ракетний комплекс від С-200, перероблену для ударів по наземних цілях. Але снаряд, як стверджують пропагандисти, був успішно збитий протиповітряною обороною. Крім цього, там розповідають, буцімто українська армія відпрацювала по Донецьку. Мовляв, вдарили ракетами М-30А1 з РСЗВ «Хаймарс», з яких було перехоплено лише частину. Радник мера Маріуполя Петро Андріущенко із посиланням на місцевих активістів руху спротиву сповіщає, після опівдня у місті пролунав гучний бабах. Що там, версія про ППО вже була? Чи знову кран? Такі от риторичні питання ставить службовець, однак поки відповіді на них немає. А ще тамтешні пабліки Запорізької області інформують про вибухи у місті Токмак. Про це пишуть доволі метафорично, зацитую, «Пан Хаймарс з робочим візитом до Токмаку. Черга бажаючих зустрітися з ним росіян. Працює. Крапка». Це підтвердив і міський голова Мелітополя Іван Федоров. А пізніше партизани написали, що по місту прилетіло дві потужних привіти від західної цивілізації, натякаючи на снаряди європейського або ж американського виробництва. За іншими даними, місцеві повідомляють про три вибухи у Токмаку. Є серед загарбників і загиблі, і постраждалі. Детонація гриміла також у тимчасово окупованому Севастополі, що на півдні Кримського півострова. Про це йдеться у спільнотах міста, далі цитуватиму. У місті кілька разів щось дуже голосно бахнуло, а офіційної інформації досі ніякої немає. А потім ці офіціали просять нас відписуватися від нібито хайпуючих каналів. Та якби не ці канали, ми взагалі б в невіданні жили. Офіціали – це так звані глави півострова, яких у широкі крісла посадили кремлівські покровителі. Зокрема, так званий губернатор Михайло Розважаєв. Він у своїх дописах показово заспокоює, мовляв, гучні звуки – це на зовнішньому рейді кораблі Чорноморського флоту проводять штатну роботу з протипідводного диверсійного забезпечення. У місті все спокійно, пише цей гауляйтер у себе в Телеграмі. Але ж на тлі такого спокійствія в лапках Чорноморський флот Росії продовжує покидати порти Севастополя. Це добре видно за кількістю ракетоносіїв. На даний момент вже перекинуто один підводний ракетоносій з Севастополя до Новоросійська. У Севастополі один ракетоносій МРК, у Новоросійську 8 ракетоносіїв. Скажу більше, за даними Головного управління розвідки Міноборони України, окупанти створюють нову базу Чорноморського флоту РФ в Абхазії. Після серії ударів по цьому ж флоту росіяни вирішили перебазувати свої кораблі з бухти Севастополя до вже згаданого Новоросійська. Втім, тамтешній невеликий порт не здатний розмістити всі їхні судна. Тому у Кремлі вирішили використати для цього окуповану територію Грузії. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Тривають активні роботи в місті Очамчире, це Абхазія. Росіяни там провели днопоглиблювальні роботи. Десь зробили реконструкцію портової інфраструктури для того, щоб забезпечити там базування військових кораблів. Але це, знову ж таки, буде невелике місце, зазначив представник розвідки. Невже окупанти дійсно настільки налякані? Напишіть, будь ласка, свої враження у коментарях. Так само ставте ваші вподобайки цьому випуску і підписуйтесь на YouTube-канал «Січас», аби стежити разом, що там відбувається у окупантів та їхньої пропаганди.
Тут я додам, що у анексованому Криму лунали звуки сирен і учора. Через загрозу ракетної атаки, окрім перекриття Керченського мосту, зупинили рух громадського транспорту. Що стало причиною такої паніки, дивіться у минулому випуску новин «Вже за мить». У тимчасово окупованому Криму лунають звуки сирен. Через загрозу ракетної атаки, окрім перекриття Керченського мосту, зупинили і рух громадського транспорту. А російські телеграм-канали істерять. Що стало причиною такої паніки та де ще було гучно на окупованих територіях та у самій РФ? Почуєте вже за мить на каналі «Сій час». Мене звати Софія Кожевник і далі найцікавіше. Отож, максимально тривожно росіянам було у тимчасово окупованому Севастополі, де почали лунати сигнали повітряної тривоги. Про це повідомив так званий губернатор міста Михайло Розважаєв. Окрім цього, окупанти перекрили Керченську переправу для автомобілів та зупинили рух громадського транспорту у місті. Та на цьому все не завершилось. І деякі телеграм-канали почали транслювати відео від ГОЧСЕ Білгородської області з тим, як себе треба поводити у разі оголошення повітряної тривоги. Згодом деякі місцеві мешканці повідомляли, що в районі Севастопольської бухти піднявся густий стовп чорного диму. Виправдовуватися за це довелося так званому губернатору Розважаєву, який заявив, що дим з'явився, мовляв, через те, що військові РФ вирішили використати засоби маскування. Однак для чого вони це робили, тим паче під час нібито ракетної загрози, він не пояснив. В той самий час ФСБ почало шукати зрадників у Сімферопольському СІЗО. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Зазначається, що після їх публікації про етапування політв'язнів із Криму в Росію, в окупантів почалася паніка. Через це у СІЗО в терміновому порядку прибула перевірка з управління Федеральної служби виконання покарань Криму і співробітники внутрішньої безпеки з ФСБ. За даними АТЕШ, було вичитано начальнику СІЗО, а особовий склад опитали. Крім того, до них було застосовано погрози. У підвищеному тоні заявлялося, що зрадників обов'язково знайдуть, і вони позаздрять мертвим. Їм погрожували, що закопають без суду і слідства. Про звуки вибухів повідомляли і у тимчасово окупованому Бердянську. Куди на цей раз прилетіло, поки що невідомо. Втім, про що вже точно можна сказати, так це те, що напередодні в районі Бердянська воїни ЗСУ знову вдарили по аеродрому. Цю інформацію підтвердив мер тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. За його словами, найголовніше в цій бавовні те, що у ворога більше немає глибокого тилу на тимчасово окупованих територіях. В той самий час знищується ворог навіть і без допомоги Збройних сил України. На цей раз знову, так би мовити, успішно спрацювала російська ППО, збивши власний гелікоптер Мі-8. Про це пишуть російські телеграм-канали. Я додам, що це вже далеко не перший випадок такого «френдлі фаєра». Зокрема, російське ППО вже приземлило 5 своїх найсучасніших винищувачів Су-35С. Неспокійно було і на території РФ, зокрема в місті Тьотькіно Курської області після обстрілу стався блекаут. Про це у своєму телеграм-каналі жаліється губернатор області Роман Старовойт. За його словами, внаслідок удару ніхто з місцевих мешканців не постраждав, але постраждали лінії електропередач і одного з будинків, який зачепило уламками. Старовойтов додав, що аварійні бригади приступили до відновлення енергопостачання. А у Москві тим часом сталася чергова пожежа. Там прямо на ходу зайнявся пасажирський автобус. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Зазначається, що внаслідок займання ніхто з пасажирів не постраждав. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про хлопки на тимчасово окупованих територіях та на самій Росії у коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал та ставте ваші вподобайки.